Насправді це дійсно друговартісна процедура. Я не можу зараз говорити про вартість. Однозначно, це сума, де вимірюється мільйонами гривень. Тому чекаємо якомога швидше проектної документації. Була ідея почати роботи по очисті протоп вже зараз. Екологи і фахівці категорично заперечили, тому що без спеціальних наукових розрахунків не варто робити, тому що ситуацію можна загострити. Тому ми зробимо повністю комплексну проектну кошторисну документацію, яку зроблять проєктанти, які спеціалізуються на таких видах робіт, і далі по ній будемо ці роботи виконувати.